Доброго дня. Bucha and Erpin have finally made world scene. But think for the moment what would have happened if had not liberated these towns. The Russians would, as before, hide the evidence to their war crimes and go on. I'm afraid we will find lots of mass graves upon liberating those lands. I hope you can now imagine what exactly this terrorist war machine would have done to other nations if Ukraine had not stopped it. Ми раді вітати пана Федорова, мера міста Мелітополь. Вітаємо вас, пан посол, шановна Наталія. І наших шановних гостей, що доєднались до нас через відеоконференцію з України, пана Єрмака та пана посла Корінєвича. Мені надзвичайно приємно, що ви змогли бути сьогодні з нами. Today we inaugurate the Ukrainian exhibition Russian War Crimes House here in NATO HQ. The images on display in this exhibition are hard to look at. They are heartbreaking and devastating. But it is important that we see them and that the whole world sees them. Colleagues, distinguished guests, it's a big pleasure and honor to participate in this important event. On the occasion of the opening of this exhibition. It is a rather hard photos to see, but it is very important to see and to feel the pain and the sorrow which now the Ukrainian nation, the Ukrainian people, suffer because of the Russian aggression against our peaceful country. It is really important that people in Brussels, in NATO headquarters, will be able to see and to feel themselves, to live these emotions, which are so understandable here in Kyiv and Ukraine. And this brutal aggression of the Russian Federation is really the biggest war of aggression in Europe since 1945. And that is why we need to find the proper legal answers. Maybe and shall be the establishment of the Special Tribunal for the Crime of Aggression against Ukraine. It's a very important exhibition for NATO as an organization, for all allies, but also for each of us as individuals. Because, of course, once you see the images, once you experience that very emotional feeling of what it means that the war comes on your territory and kills your people and children, it's entirely different feeling. It touches you as a human, as an individual. And I think that is very important for everyone to see this exhibition, and that's why we are hosting it here at NATO headquarters. Of course, we know that the ICC, Internal Prosecutor of ICC, has established already an investigation and is conducting it, so it's important that it proceeds. So all the allies will be helping them, submitting evidence. There are even people on the ground who are helping to do that. So I think in that respect it's very, very important that the crimes are investigated and punished in the court of law. Сьогодні можна відкрито сказати, що ті 70 тисяч містян, які знаходяться на території міста Мелітополя, вони є заручниками, і є терорист Путін і його солдати, і наші жителі залишалися заручниками та є живим щитом. Тож сьогодні ми не можемо достовірно володіти інформацією, скільки людей вбито, скільки людей всього було викрадено за цей час. Ми тільки можемо говорити про тих людей, які звернулися до нас та зареєструвалися. Це більш ніж 500 людей,
похитили за останні 4 місяці. Ми чітко розуміємо, що більш ніж 10 людей вбито. Особливо це було в перші дні окупації, коли просто розстрілювали машини на вулицях. Я би не говорив про те, що може бути проведений референдум. Ми чітко розуміємо, що волевиявлення народу не буде. Якщо завтра спуститься з Російської Федерації, з Москви команда, має бути референдум, то він буде сьогодні або вчора. І скажуть, що 110% підтримало. Але це точно не референдум, це російська пропаганда, яку вони захочуть показати. Не більш, не менш. А що стосується дійсного бажання жителів міста Мелітополя жити в Україні чи в Росії, то тут очевидно. Якщо ми кажемо, що місто Мелітополь, 150-тисячне місто, половина виїхала. Це ж точно ті люди, які не хочуть жити не під час окупації, не під час Російської Федерації. Інші, хто не виїхали, це також не означає про те, що вони хочуть жити в Російській Федерації. Тож це ті люди, які сьогодні здебільшого не мають можливості поїхати. Не більше, не менше. Тому немає підтримки Російської Федерації, немає. Як приклад, на проукраїнські мітинги навіть під зброєю ворожих військ виходили тисячі. 3 тисячі, 4 тисячі громадян. На російський мітинг, який вони намагалися зібрати, вийшло 15. Це про щось говорить? Мене звати Ілона Демченко, і тут я знаходжуся на запрошення фонду Віктора Пінчука. Вперше ця виставка була показана в Давосі, під час саміту в Давосі, і там сама концепція народилася Russian Wargame House. І через те, що одні з задач наших є інформувати світ про те, що відбувається в Україні, тому що всі знають загально, але конкретні історії трагічні не всім відомі, і люди часто дистанціюються від цієї інформації. Виникла ця ідея про те, що ми можемо показати цю виставку і в інших європейських містах, зокрема в містах, де сконцентровані люди, які приймають певні рішення і якось більш глибоко розуміють цю ситуацію, ніж просто пересічне населення. Звичайно, з цієї точки зору офіс НАТО – це одне з місць, де збираються такі люди, для яких особливо важливо ще раз нагадати, не пам'ятають, але ще раз сказати про те, як українці страждають. Продовжуємо традицію Давоса, скажімо так, де ця виставка стала головною подією взагалі всього заходу. І так само ми тому дуже хотіли зробити це в приміщенні саме штаб-квартири, тому що люди на свої очі побачили фото і відеодокази того, що відбувалося і відбувається в Україні. Тобто це ціла мережа, це тисячі зруйнованих долей, це військові злочини, і мені дуже хочеться, щоб ця тема українська, вона не зникала з порядку денного. І іноді найкращий спосіб нагадати про те, що відбувається в Україні, це показати от такі дуже іноді жорсткі фото і відео. Якщо ми говоримо навіть про заключну заяву саміту в Мадриді, там теж прозвучав заклик до того, що мають розслідуватися військові злочини в Україні. І є, відповідно, як я кажу, to welcome, привітати зусилля тих країн, які практично надсилають, наприклад, в Україну групу розслідувачів або беруть участь у відповідній групі, яка створена під керівництвом Генеральної прокуратури України. Я думаю, що саме головне – це правильна фіксація, як завжди, злочинів і того, що відбувається. Ми зараз робимо важливу справу, чітке документування всіх фактів. Плюс важливо, що прямо на місце виїжджають міжнародні експерти, тобто люди, які діють під егідою Міжнародного кримінального суду, вони так само це все фіксують. І по факту, коли Росія постане перед судом і відповідатиме за свої злочини, у нас вже буде повний, так скажімо, повний файл. Так, давай. Я на глазах, короче. Так,